Дорогі Мілоше, ласкаво просимо до парламенту знову. Я знаю, що ти дуже добре знаєш український парламент, і я дуже ціную те, що ти був одним з перших спікерів, які приїхали в найскладніший час в Україну. Я хочу тобі ще раз за це подякувати. Я дуже добре згадую нашу з тобою і з нашим другом Гродським спільну поїздку в Ірпінь, в Бучу, і де ми там безпосередньо бачили всі ті звірства, які зробили росіяни в Україні. Також я до цих пір і всі народні депутати згадують з превеликим задоволенням твій виступ в стінах українського парламенту, а та свічка, яку ти мені подарував, до цих пір стоїть в мене в кабінеті. Хочу подякувати тобі за участь в Кримській платформі, в президентській Кримській платформі, і принагідно подякувати, тому що я дуже добре пам'ятаю, що минулого року парламентська Кримська платформа була в Чехії, це було блискуче зібрання спікерів 70 країн і парламентських організацій. Я хочу тобі ще раз подякувати за це. Ну і я дуже сподіваюся, що цього року в Латвії ти також будеш присутній на Кримській платформі. І я думаю, що ми також забезпечимо разом високий рівень представництва.